Нещодавно у Києві відбувся довгоочікуваний екстремальний автоквест від журналу XXL, телевізійним партнером якого виступив телеканал Music Box. За головний приз і солодкий смак перемоги в гонках змагалися 19 команд. Боролися до останнього, незважаючи на не дуже сприятливі погодні умови, які в свою чергу підтвердили екстремальність заходу. Всі учасники автоквесту – зірки українського шоу-бізнесу. Коля Серган, група «Амстердам», Олександра Британь, Ксенія Кан і команда телеканалу Music Box у складі Діани Міро та Ярослав. Читачі та партнери відривалися на повну катушку. Для них були підготовлені найнесподіваніші і захоплюючі завдання. Підказки по завданнях потрібно було шукати на сайті організаторів квесту, а в якості візитки в деяких конкурсах використовувався свіжий номер журналу XXL. Одне із завдань, до речі, було пов'язано з опублікованим в журналі матеріалом «Кращий секс у житті». Мабуть, найдрайвовішим випробуванням для автоквестерів став фінішний конкурс, в якому потрібно було врятувати останнього свідка – дівчину, прикуту до стільця. Швидкість, запах паленої гуми, адреналін – це справжня насолода для справжніх чоловіків. Церемонія нагородження переможців відбулася в той самий день в одному із найкращих закладів столиці. Тріумфаторами автоквесту стали команда ZBS – перше місце, команда групи VIP Deep Team – друге місце, команда Тупки – третє місце. Переможці отримали в нагороду цінні призи і, звичайно ж, кубки та дипломи для справжніх переможців екстремального автоквесту «Поміряємося». Було дуже гаряче.